8 жовтня, четвер, в ефірі інформаційна служба «Заман». Я Оріні Сітомєрова. Вітаю вас. Міжнародний саміт по Криму планують провести до Дня опору окупації Криму. Про таке повідомив лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв в інтерв'ю «Обозрівателю». Так, за словами Мустафи Джемілєва, вже 26 лютого 2021 року на цьому саміті може бути створений і Кримський переговорний майданчик. На саміт в тому числі будуть запрошені лідери США та Росії. Джемілєв впевнений, що Росія відмовиться. Він додав, що міжнародний саміт по Криму повинен буде приймати рішення. Якщо ці рішення російською стороною не виконуються, то крок за кроком будуть посилюватися різні санкції щодо країни-окупанта. Створити міжнародну платформу по деокупації Криму запропонував президент України Володимир Зеленський. Його ініціативу вже підтримали у Європейському Союзі. Если сумеют договориться, то где-то в лютому, 26 лютого, це День оперу Крима оккупации. На этот день плануется такой вот саммит на уровне глав государств. Но сейчас обсуждается вопрос, будет участвовать Россия там или нет. Скорее всего, нет. Они будут повторять свою мантру, который сводится к тому, Россия, Крым российский, вопрос закрыт в таком духе. Но я думаю, что если вот это будет саммит достаточно внушительным, то он должен принимать какие-то решения, и если эти решения российской стороной не выполняются, шаг за шагом усиливать секторальные, персональные и экономические санкции на сторону оккупанта. Україна запросила Британію приєднатися до Кримської платформи. У рамках візиту президента України Володимира Зеленського до Великої Британії міністр закордонних справ Дмитро Кулеба зустрівся з державним секретарем у закордонних справ і справах співдружності націй та розвитку Великої Британії Домініком Раабом. Український міністр проінформував свого британського колегу про створення Кримської платформи – нового міжнародного майданчика, який консолідує міжнародні зусилля з деокупації Криму, та запросив Велику Британію до участі у ньому. Міністри відзначили, що позиції України і Великобританії збігаються з багатьох міжнародних питань, зокрема про необхідність тиску на Росію з метою примусу її до поваги міжнародних норм і припинення агресії проти України. Нагадаю, Британія разом з США є гарантом суверенітету та безпеки України. 5 грудня 1994 року між Україною, США, Росією та Великою Британією був укладений Будапештський меморандум про неядерний статус України. За відмову від ядерної зброї ці країни гарантували територіальну цілісність нашої держави. Є у Європи два фланги. Є західний фланг – це Велика Британія, є східний фланг – це Україна. І сьогодні ці фланги стали один до одного ще ближчими. А значить, сьогодні Європа стала сильнішою. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш опублікував третю доповідь про ситуацію з правами людини в окупованому Криму. У неї йдеться про тортури і безкарне жорстоке поводження ФСБівців та інших силових структур, безкарність причетних до 43 випадків насильницьких зникнень, неефективну безоплатну правову допомогу обвинуваченим у кримінальних справах, втручання в професійну діяльність журналістів, знесення приватних будинків кримських татар без компенсації, примусових переміщеннях і депортації з Криму, а також переміщення цивільних особ з Росії до Криму. Доповідь охоплює період з 1 липня минулого року по 30 червня 2020 року. Юридичний порадник для ВПО. У Viber та Телеграмі з'явився чат-бот. Він буде надавати вимушеним переселенцям кваліфіковану безоплатну юридичну допомогу в будь-який момент і будь-де. Наприклад, як отримати довідку для переселенця, які правила перетину адмінмежі з окупованими територіями, які існують соціальні виплати для переселенців. Чат-бот є спільним продуктом швейцарсько-української програми ІГЕП та юридичної команди благодійного фонду «Право на захист», яка з 2014 року опікується питаннями правового захисту внутрішньо переміщених осіб. Чому саме чат-бот? Це, по-перше, ми знаємо, що це дуже зручно, тому що
як то кажуть, є меню, є підказки, і система згрупована таким чином, що найбільш затребувані питання постають в першу чергу. Це також дуже зручно і практично, тому що не потрібно нічого додатково завантажувати, і достатньо лише мати вже встановлений існуючий месенджер. Вже понад 5 тисяч хворих на COVID-19 та 93 померлих за минулу добу. Найбільша кількість нових випадків захворювання в Харківській, Одеській, Сумській та Дніпропетровській областях. До послаблення епідеміологічних обмежень готова лише Кіровоградська область. А ось кількість хворих на коронавірус у Києві не зменшується. За минулу добу вірус виявили в 422 людей. 11 хворих померли. У соцмережах публікують кадри, зняті біля столичної клінічної лікарні номер 9. Очевидці зафільмували величезні черги карет швидкої допомоги до інфекційного відділення. У кожному з автомобілів або інфікований на COVID-19, або людина з підозрою на коронавірус. У Міністерстві охорони здоров'я заявили, що зараз шукають спосіб, як не вводити суровий карантин, аби не зупиняти економіку та знайти нову форму контролю за поширенням коронавірусу. Медична система просто банально не витримає, якщо ми не почнемо всі без виключення дотримуватися правил. Це коли в ресторані не 20 людей сидить за одним столом, поруч один з одним, а 4 людини, так як це встановлено. Це коли правил дотримуються в магазинах, це коли правил дотримуються на транспорті. Всі ці правила, вони розроблені були з однією метою. Для того, щоб зменшити кількість людей, які захворіли. Для того, щоб розривати цей ланцюг передачі хвороби. Одна людина з COVID-19 померла в окупованому Криму за минулу добу. За даними окупантів, загальна кількість померлих з початку пандемії – 77 людей. Всього на півострові зареєстровано понад 5 тисяч випадків коронавірусу. Але за даними Кримської правозахисної групи, окупанти навмисно приховують реальну кількість смертей від COVID-19. Вони посилаються на незалежні один від одного джерела в окупованому Криму, які повідомляють геть інші цифри. За їх інформацією, кількість померлих пацієнтів постійно зростає, але причиною смерті в документах називають одну з супутніх хвороб пацієнта без вказівки COVID-19. У Кримській правозахисній групі вважають, що цим діям Російської Федерації повинна бути надана правова оцінка. Вони закликали міжнародних партнерів посилити тиск на Кремль, аби захистити кримчан в умовах пандемії COVID-19. У зв'язку з цим експерти КПГ підготували пропозиції до нового тексту резолюції ООН про права людини в окупованому Криму. Знижена статистика смертності від COVID-19 – один із прикладів того, як Російська Федерація не дотримується своїх міжнародних зобов'язань щодо захисту цивільного населення від пандемії, не забезпечуючи на півострові необхідну діяльність медичних і санітарних установ. Російська Федерація повинна забезпечити профілактичні та превентивні заходи, необхідні для боротьби з поширенням COVID-19. Але замість цього приховує від населення і міжнародних організацій реальну статистику захворюваності і смертності. Проводить без дотримання заходів індивідуального захисту масові заходи з метою мілітаризації цивільного населення, включаючи дітей, ігнорує рекомендації ВООЗ і Ради Європи щодо захисту людей в місцях несвободи від COVID-19. Україна в ОБСЄ заявила про підпал окупантами біля Попасної на Луганщині. Докази цього українська делегація навела під час чергового засідання форуму безпекового співробітництва ОБСЄ у Відні. За інформацією заступника постійного представника України при міжнародних організаціях у Відні Ігоря Лосовського, трасуючі снаряди, які застосовувалися під час збройних провокацій російських окупаційних сил, спричинили сильні пожежі. Також є докази того, що масштабні пожежі були навмисно спричинені російськими збройними формуваннями вздовж всієї лінії фронту. Пожежі знищили кілька сіл, 11 людей загинули. Відбулося задимлення території КПВВ, що склало небезпеку для пересічних громадян. Силами прикордонних нарядів почали локалізацію пожежі спільно з підрозділами ДСНС. Наразі КПВВ працює в штатному режимі.
Лазерне шоу і цитата про Путіна з відомої кричалки футбольних фанатів. У Києві привітали президента Росії Володимира Путіна з 68-річчям. Акція пройшла біля будівлі посольства країни-агресора. Активісти прийшли туди з траурним віником, а потім влаштували світлову інсталяцію на стіні посольства. Спочатку там з'явилася фраза з відомої пісні, потім комічне зображення портрета російського президента. Свій день народження Володимир Путін відмітив вчора. Це все на цю мить. Вже за кілька хвилин ефір продовжить моя колега Гульсум Халілова. А о 21-й дивіться «Заман» кримсько-татарською Шакетом Намотулаєвим. Будьте здорові, до зустрічі.